Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Ситуація зі сказом тварин в області, відновлення водомереж міста та новий творчий майданчик для молоді. Я Олександр Гордієнко і далі розповім про головне. За даними Держпродспоживслужби, 16 випадків сказу у тварин зафіксували на Миколаївщині з початку поточного року. 123 людини отримали щеплення. Людей кусали домашні, дикі та хижі тварини. Лисиця вважається основним переносником сказу з дикої природи в села та міста, говорить начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Сергій Швець. На сьогоднішній день у нас з початку року ми маємо 16 випадків сказу, відповідно зареєстровано 16 неблагополучних пунктів. З цих 16 більшій кількості це собаки, коти, лисиця і одна нутрія. В дикій природі популяцію лисиці відстежують лісівники. Оптимальна чисельність лисиці на 1000 гектарів в угіддях є від 0,7 до 1 голови на 1000 гектарів. Тобто, якщо така кількість тварин наблюдається, це ми розуміємо, що епізодів по сказу немає. Це оптимальна чисельність. На даний час кількість тварин до одиниці, тобто наразі ситуація стабільна. До повномасштабного вторгнення принади з антирабічною вакциною над угіддями розкидали з повітря авіацією. Зараз ситуація змінилась. Вакцину розносять вручну. Розповсюджуються працівниками Держпродспоживслужби, лісівниками, користувачами мисливських угідь. Це вакцинка, вона така у формі таких котлеток, внутрі капсулка з вакциною, розповсюджується по в ореолі популяції диких м'ясоїдних тварин. Потім згодом через місяць здійснюється контроль поїдання, споживання цієї вакцини. Минулого року в Миколаївській області зафіксували 45 випадків сказу у тварин, розповів Сергій Швець. Випадки, коли дикі тварини підходять близько до свійських тварин або людей, це ненормально, говорить начальник відділу ветеринарної медицини Миколаївського зоопарку Олег Явкін. Поведінка може мінятися. Тварина може бути агресивною, неадекватна поведінка, слюна може течь з рота. Така поведінка, вона потрібно настораживати людей і не контактувати з такими тваринами, і мабуть, навіть десь повідомити якісь служби, чи ветеринарну службу, чи поліцію, що така тварина з такою поведінкою є в населеному пункті. В Миколаєві після відловлювання вуличних тварин працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин» роблять їм щеплення від сказу, говорить головна ветеринарна лікарка закладу Ксенія Копилова. Стерилізованим та вакцинованим собакам чіпляють кліпси, за кольором яких потім можна визначити, коли тварина востаннє отримала щеплення. Кліпси на даний момент рожева та оранжева була. Це вакцини, які зробили тільки недавно. Нові, старі кліпси – які там сині, зелені, червоні, ці собаки відловлюються по місту та їм робляться ревакцинація. Обов'язково вакцинувати потрібно і домашніх тварин, говорить Ксенія Копилова. Ревакцинація раз на рік. Нещеплена тварина на сказ може захворіти, навіть не виходячи з квартири. Якщо ваші тварині дадуть продукти м'яса, які були, там, наприклад, лиса загризла курку в селі, а лиса була зі сказом, і ви дали собаці доїсти цю курку, то собака теж захворіє на сказ. Людей, яких покусала, наприклад, собака, вакцинують. Якщо тварина невідома і зона укусу вважається тяжкою, кисть, рук, обличчя, стоп, укус, тяжкі укуси, призначається повний курс антирабічної допомоги. Це на нульовий день антирабічний моноглобулін і плюс вакцина, яка є в наявності. Зараз індіраб. При легких укусах призначається тільки вакцина. Якщо тварина відома, то проводиться обробка рани і надається спостереженню ветеринарам або довіреним особам за твариною в період 15 днів. Якщо потрібно, судячи по рани, проводиться антибактеріальна терапія та перев'язки зі статичними розчинами. Юрій Шуткін говорить, що з початку року за антирабічною допомогою до лікарень міста звернулись 179 людей.
58 з них покусали домашні тварини, 118 – бродячі. Тричі городян укусили дикі тварини, двічі – хижі і одну людину вкусив гризун. Щеплення призначені 123 особам, отримали повний курс щеплень 94 особи. Комбінований курс був призначений 12 осіб. 4 випадки, де тварини знищили та щеплення прервали. 22 особи відмовились. І 4 не отримали за станом здоров'я. Були алергічні реакції і супутня патологія. У випадку, якщо людину вкусила тварина і встановлено, що в неї сказ, то процедура лікування така. Призначається повний курс лікування, да, з імуноглобулінами, з вакцинами. І больний спостерігається. Больний знаходиться в стаціонарі, тому що імуноглобулін та антирабічні вводиться тільки в стаціонарах, не в поліклініки. В поліклініки вводиться тільки вакцина, якщо там не тяжкі укуси. Людина виживає? Виживає. Питання забезпечення Миколаєва питною водою є однією з основних тем спілкування з центральними органами влади України та зарубіжними партнерами. Про це розповів під час брифінгу 21 травня міський голова Олександр Сінкевич. Він повідомив, що протягом години на відеоконференції вони спілкувались з агенціями з відновлення місцевої, Миколаївської області та державної. Також там були представники Держводагентства, Міністерства екології, водоканал і представники обласної військової адміністрації. Під час цієї роботи говорили ми наступний короткий план дій про оголошення закупівель. Будівництво нового трубопроводу буде йти за принципом «проєктуй, будуй». Зараз потрібно вибрати технічного консультанта, тому зараз найближчим часом цим буде якраз займатися наша агенція з відновлення. Перемовини із зарубіжними партнерами, говорить міський голова, стосуються здебільшого мереж всередині Миколаєва. Тобто вони стосуються не подачі саме питної води до міста, а її розподілення всередині міста, тому що солона вода дуже сильно шкодить нашим трубопроводам, яким там по 50 плюс років. Вони ржавіють, рвуться, і ви бачите, як ці заборчики водоканала, які стоять по всьому місту, і їх кількість збільшується. Наразі, каже Олександр Сінкевич, не йдеться про конкретні суми. Ми пояснюємо нашим партнерам, що в нас на даний час немає грошей, щоб оплачувати їх сервіс чи товари. Тому ми говоримо з ними про те, що зараз країни, в яких вони знаходяться, збирають пакети допомоги, в тому числі не військової. І фонди локальні готові фінансувати подібні проекти. Вони їх фінансують ще краще, коли це місцеві бізнеси, тобто фактично гроші державні, бюджетні, залишаються в тій країні. Тобто виробництво там труб, засувок, насосів і так далі, все залишається там, а фактично ми отримуємо це і можемо отримувати також грантові кошти на прокладку цих трубопровідів і заміну наших труб. У Миколаєві 23 травня відкрили великий молодіжний простір «Хвиля». На захід завітав голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде. Простір створений за підтримки Японії. Тут облаштували студію аудіовізуального контенту. Комунікаційна керівниця громадської організації «Культурна платформа Закарпаття» Яна Полупанова розповіла, зважаючи на досвід інших міст, молодь активно створює власні проєкти за допомогою студії. Це студія, яка наповнена дуже сучасним технічним сетінгом апаратури для роботи з аудіовізуальним контентом. Подкасти, запис музики, робота вже там саунд-дизайн, озвучки кіно, озвучки ігор, фільмів. Голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде говорить, під час війни та відновлення України важливо давати молоді можливість втілювати свої ідеї. Простір створений для пошуку однодумців. Насправді цей простір дуже важливий для того, щоб ми дали їм можливість бути вільними, щоб вони могли жити своє життя, свою юність і насолоджуватись ними, для того, щоб вони дійсно могли отримати нові навички. Це перший молодіжний простір за підтримки ЮНІСЕФ в Миколаєві. Яна Полупанова каже, у планах розширювати простір та надавати більше вільного місця для молоді. Його облаштовано за рахунок бюджетних та донорських грошей. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».